Сьогодні, врешті-решт, прийнято рішення про утворення в місті Чернігові парку культури відпочинку залізничного. Якраз на той самій складній ділянці, де ви знаєте, що було і скандальне будівництво планувалося. Зараз там дуже складна ситуація екологічна. І фактично йшла мова, на жаль, про знищення цього парку, цієї зеленої зони. А сьогодні майже одноголосно сесія міської ради підтвердила і прийняла рішення про створення парку культури відпочинку залізничного. Я далекий від того сказати, що все проблема вирішена, але перший і дуже серйозний суттєвий крок зроблено. Є вже організаційна структура, є територія, яка має певний статус. Далі вже потрібно, щоб працювали і представники громади міста. Я думаю, що активна частина мешканців цього мікрорайону, ми будемо звертатися і до залізниці, яка історично опікувалася цією територією. Будемо звертатися до військової частини залізничного полку, до коледжу залізничного. Відповідно, безумовно, я думаю, що це буде програма спільна, і будемо розробляти її, і долучиться Чернігівська міська рада з свого бюджету. Це кошти будуть спільні. Я думаю, що своєю роботою, своєю ініціативою долучаться і прості громадяни міста Чернігова. І саме на цьому прикладі складному, де був дуже серйозний соціальний конфлікт, ми показали, що можливо громаді вирішувати свої проблеми. Були проведені громадські слухання, була проведена дуже серйозна робота. Я хочу сказати, зібрати за 15 днів майже 4 тисячі підписів, не просто підписів, а з паспортними даними, з адресою, з проживанням, це дуже складно. Я тому ще раз хочу подякувати всім мешканцям Чернігова, які долучилися до цього. І це дійсно перемога.